На війні загинув волинянин Юрій Коляда. Герой був жителем села Затурці. Про це повідомив затурцівський сільський голова Юрій Ковальчук. Юрій Коляда загинув у Харківській області про час прибуття тіла героя, повідомлять згодом. На сході України поліг у бою житель Нововолинська Андрій Кицюк 1994 року народження. Інформацію щодо прибуття тіла повідомлять згодом.